Президент Володимир Зеленський затвердив стратегію деокупації та реінтеграції Криму. Документ визначає військові, дипломатичні, економічні та інші заходи для звільнення півострова. Про кримських татар згадується тричі, переважно в контексті збереження культурної спадщини. Але в розділі очікуваного результату йдеться про відновлення та забезпечення прав кримсько-татарського народу. Тепер Кабінет міністрів України має розробити детальний план реалізації стратегії.